Угнал у курьеров два мопеда. В течение дня 21-летний одессит откатила со стоянки транспорт, пока его владельцы ждали заказ. В этот же день произошла похожая ситуация, но уже возле привоза. Одессит сел за руль мопеда, когда его владелец ушел за покупками, при этом забыв ключ в замке зажигания. Полиция обоих задержала. Первый нарушитель признался, что планировал продать мопед, а вот 30-летний мужчина рассказал, что спрятал его у своей сожительницы, чтобы потом на нем ездить. Дії чоловіка, який незаконно заволодів одним мопедом, кваліфіковано за частиною 1 статті 279 Кримінального кодексу України, що передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі, а того, що двома, за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, за повторність злочинів чинним законодавством, передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.